тіло вже позаду кілька місяців підготовки, безсонних ночей та хвилювань. Над цим проєктом ми почали працювати ще в жовтні місяці. Я знайшов однодумців, запропонували ідею таку, вибрали стяг. Першочергово було моє бажання флаг ВМС, але однодумці сказали, це не тільки ВМСний рекорд буде, а український, тобто потрібно стяг України. Анатолій безмежно закоханий у свою справу і встановлення цього рекорду – данина професії. Обставина, яка мене спонукала показати престиж моєї професії. Перші етапи підготовки були організаційно-технічними – знайти тканину, виготовити прапор та, найголовніше, спроєктувати і зробити спеціальну конструкцію. Найбільші побоювання в авторів були на рахунок збереження цілісності прапора. Адже на такій висоті та під впливом вітру він міг зазнати значних ушкоджень. У нас був придуманий контейнер грузовий для монтування стягів. Контейнер ми зачковували і цепляли до парашутної системи тендемом. Парашут був українського виробника, тож тої фірми Skylark, але тандемна система. Загальна площадь парашута була 315 метрів квадратних, вага парашуту 70 кілограм і загальна площадь 536 метрів квадратних. Це складні аеродинамічне творіння, яке ми довгий час видумували, придумували, думали, які точки посилити для того, щоб він не порвався. Працювати з такою вагою важко. Я до цього стрибку взагалі готувався, виконував стрибки з великою вагою, з контейнерами, з людьми. Необхідно було відпрацювати ще один важливий етап підготовки – складання парашута. Це справжнє мистецтво, навіть при звичних розмірах. Саме складне було у нас знайти приміщення, де його потрібно складати. Але мерія міста Бориспілі надала нам спортзал, то ми по ночам тільки там укладували, бо в день там займались діти. Загальний час на укладку зайняв нас 2,5 години. Перша спроба встановити рекорд була невдалою. У нас не розгорнувся стяг. Три ночі ми не спали. Думали, в чому причина і як покращити це, щоб він у нас розгорнувся. Поруч з Анатолієм у повітрі працювали оператори для фото-відеозйомки і не тільки. Для того, щоб зрозуміти, які аеродинамічні сили впливають на розгортання стяга. Після першої спроби ми пішли в науковий відділ, прорахували всю аеродинаміку, і в нас вийшло. Але це була не єдина проблема. Я скинув прапор на висоті 1000 метрів, і вони дуже хвилювались, що ми його потеряємо. Він упав у нас в підсолнухи. Ми ночі шукали його з квадрокоптером. Пошкоджень прапор не отримав, і ми були готові на наступну спробу. Перше відчуття після того, як прапор розгорнувся, я побачив його висячи внизу і длину, і ширину, я, звісно, був горд, що я живу в країні України. Про який наступний рекорд він мріє? Для чого потрібні парашутисти на флоті? Куди легше приземлюватися – на водну поверхню чи на суходіл? Про таємниці своєї професії та спеціальну підготовку Анатолій Глиненко розповість у наступному випуску проєкту телерадіостудії «Бриз» про флот. Не пропустіть!